Бойовики кілька разів скоїли напад на позиції сил АТО на Донбасі. Про це написав на своїй сторінці у Фейсбук керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Напад здійснили біля населених пунктів Амвросіївка та Рубіжне. Втрат серед українських силовиків немає. Крім цього, терористи обстріляли з мінометів опорний пункт українських військових в районі прикордонного пункту пропуску Должанський. Атаки проводились по позиціях сил антитерористичної операції поблизу Кремінної. Одного бійця АТО поранили. Над Артемівськом і Дружківкою підняли прапор України. Про це повідомили міністр оборони Валерій Гелетей і начальник генштабу Віктор Муженко під час доповіді Петру Порошенку. Верховному головнокомандувачу роз'яснили поточний стан проведення антитерористичної операції. Президент вимагає приділити особливу увагу розмінуванню об'єктів міської інфраструктури, щоб запобігти жертвам серед мирного населення. Водночас гарант держави доручив почати відновлення інфраструктури у визволених містах, забезпечити постачання продуктів харчування, питної води та всієї необхідної гуманітарної допомоги місцевим жителям. Машины гуманитарного груза будут сюда подходить, а ситуация в городе станет нормальной, когда здесь будет вода или хрень. Тогда ситуация начнет нормализоваться. Сегодня зашла милиция, это будут усиленные сводные отряды милиции. Военные потихоньку из города выйдут, они будут стоять на боевых позициях вокруг, там, где им полагается. Здесь будет работать милиция, отряды национальной гвардии для того, чтобы был порядок. Українські силовики не надавали бойовикам коридор, щоб вони лишили місто Слов'янськ. Про це заявив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков, повідомляє сайт МВС. За його словами, визволення міста від терористів – це результат грамотних тактичних дій українських силовиків. Водночас голова відомства зазначив, що частині терористів на машинах з вимкненими фарами вдалося вийти з облоги українських сил. Или это почему? Это глупость. Никакого коридора никто кому не дает. Речь шла о том, что достаточно грамотные тактические действия, которые прошли, они мне оставили выбор. Под покровом ночи частично колонна прошла мимо 6-го блокпоста, который, по-моему, известно, находится на горе Карачун сверху, и перекрывал направление на Краматорск только огневым контактом. Именно поэтому с выключенными фарами часть машин вышла, в том числе побросав тяжелое оружие в славянские войска. Таким образом, часть побросали, разошлись по тропкам. Есть ли потери? Потери есть, но не в этой зоне. Здесь есть ранения. Давайте пока все. 9 прикордонників загинули під час відбиття атаки терористів, ще 112 поранені. Про це повідомив перший заступник глави Держприкордонслужби Павло Шишолін. За його словами, 67 осіб госпіталізовані. Одного постраждалого доставили до спеціалізованої клініки в Ізраїлі. На території Російської Федерації продовжує накопичитися техніка, причому тяжка техніка, танки, БТРи, бронетехніка. Можу привести тільки останні приклади, які відповідають абсолютно дійсності. В Вавуйках, населений пункт на території проти Харківської області, прибуло зараз 10 вертольотів, які знаходяться там. Відбувається блокування підходів до цих міст з тим, щоб до бойовиків не надходила ні зброя, ні озброєння, ні жива сила, ні якісь інші ресурси. Для місцевого населення це означає, що вони можуть спокійно залишити ці міста, пройти через блокпости, і їм буде надана усіляка допомога. Українські прикордонники закрили 9 пунктів пропуску, російська сторона закрила 4. Російська Федерація продовжує накопичувати свій військовий контингент на кордонах з Україною. Терористи стягнули до українських застав важку техніку і особовий склад. Вони здійснюють повітряну розвідку. Про це повідомив заступник голови Держприкордонслужби України Павло Шишолін. Він також додав, що за останній тиждень українські прикордонники зупинили з десяток терористичних атак. Міністр оборони України Валерій Гелетей обіцяє знищити сепаратистів і відновити авторитет влади на сході України в найближчі дні. Він зазначив, що звільнені від бойовиків міста отримають відповідну гуманітарну допомогу, яка забезпечить нормальне життя. В будь-якому випадку зупинятись ми не будемо. Підтягується максимальна кількість збройних сил, все озброєння, підтягуються відповідні і посилюються службою Нацгвардії, силами Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки. Все те буде кинуто на те, щоб захистити Донбас, захистити Луганську область, захистити всі міста
від терористів. І найближчим часом, я думаю, що ви будете самі свідками того, що хто не хоче стати зброю, хто не розуміє, що воювати проти української армії, проти народу українського, що це не просто небезпечно, а це буде вирок для цих людей. Співробітники Служби безпеки України затримали двох російських терористів на Харківщині. Відомо, що вони перетнули український кордон незаконно. Затримані захоплювали адмінбудівлі, брали заручників і вели бойові дії проти українських військових. Російськими найманцями керував Ігор Безлер на прізвисько Бєс. Про це повідомляє прес-служба СБУ. За свідченнями бойовиків, їх готували представники російських спецслужб на території Криму. Українська влада не планує повертатися до режиму припинення вогню, якщо терористи не складуть зброю та не відпустять заручників. Про це заявив речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. Він зазначив, що Київ вимагає відновлення контролю спостерігачами ОБСЄ українсько-російського кордону. Президент України наголосив, що одностороннього припинення вогня вже не буде. Воно може відбутися тільки за умов беззаперечної здачі зброї бойовиками, звільнення полонених та заручників, а також відновлення контролю на українсько-російському кордоні за участю міжнародних спостерігачів ОБСЄ. Вчора авіація Збройних сил України знищила 2 танки бойовиків в районі аеропорту Луганськ. Також українські штурмовики нанесли кілька потужних ударів по танках і артилерійських установках терористів, розташованих в районі населеного пункту Ізварино. Після цього атаки російських найманців на кордоні в районі пункту пропуску припинилися. Прес-служба Донецької ОДА повідомила, що на Донеччині підірвали залізничний міст. На момент інциденту на залізничній лінії перебував вантажний склад. Міст проходить над дорогою Слов'янськ-Донецьк-Маріуполь. У службі автомобільних доріг Донецької області повідомили, що в результаті вибуху частина залізничного моста обрушилася на автомобільну дорогу. Ну, в поселке позвонили, сказали, да, был взрыв сильно большой, грохот. Что, добежали окна в поселке, представляете, цистерна поселок? Цистерна пустая или полная? Пустые, все здесь пустые. Ситуація у місті Донецьк залишається напруженою. Терористи, які були вимушені залишити Слов'янськ, прибули до обласного центру. Слід зазначити, прибічники Донецької Народної Республіки не вірять, що сили антитерористичної операції розбили бойовиків у Слов'янську. Бойовиків у Слов'янську, Краматорську та Костянтинівці. На думку сепаратистів, це були лише хитрощі та маневри керівництва так званої ДНР. Я уверен. Уверен в тому, що в Донецьку такого не пройде. А то, що в Слов'янську, це просто маневри. А для меня, лично для меня, нет худа без добра. Стрелок наводит порядок здесь. Я думаю, украинские власти пытаются это повторить. Но ребята со Славянска не бросили Славянск, а пришли скорее, наверное, на помощь Донецку, потому как Донецк, столица Донецкой области. Пошло большое количество, ребята уже обстреляны. Скажем правильно, на нашем языке отбиты, но никто ничего не боится. Мирні жителі Луганська побоюються, що після визволення Слов'янська частина бойовиків попрямує до їх міста. Луганчани прагнуть якомога швидше зупинити насилля з обох боків. Між іншим, прибічники так званої ЛНР закликають генерального секретаря Пан Гі Муна втрутитись у ситуацію та стати на бік самопроголошеної Народної Республіки. Ну, тільки не війною, тільки переговори, тільки мирним путем. Ну, війна – це не вихід із положення. Тим більше, саме страшне, що гибне мирне населення. Дітки, старики лишаються крові, хліба, води, світла і прочі. Ну, це разве вихід? Звісно, ні. Тому треба договорюватися. Ситуація у Слов'янську продовжує покращуватись. Українські силовики на центральній площі міста роздають продовольчі продукти для постраждалого від гніту бойовиків населення. Голова Донецької обласної державної адміністрації Сергій Тарута обіцяє, що вже найближчим часом відновлять постачання електроенергії та сплату пенсій населенню Слов'янська. Послезавтра ми плануємо, що заработає система пенсій. Послезавтра, да, стоїть задача. Світ теж послезавтра плануємо. Послезавтра. Нам это не нужно было. Мы все были, мы боялись ходить, когда везде автоматы, везде по базару ходят, по городу ходят. Для нас это жутко. Я 42-го года, 2 февраля, в день Сталинградской битвы родилась.
Я еще такого ужаса и такого геноцида, я еще не, мне кажется, даже в Великую Отечественную войну такого не было, как у нас вот тут в Славянске. Наша национальная гвардия пришла в центр, и мы молим Бога, чтобы они нас спасли. Больше у нас выхода никакого нет. Головною метою українських військових є повернення до нормального життя жителів Слов'янська, Краматорська та прилеглих територій. Про це заявив радник міністра внутрішніх справ України Зорян Шкіряк. Він зазначив, що люди вже повертаються до своїх домівок після припинення бойових дій. Радник міністра зауважив, що наразі здійснюється контроль за організацією транзитного коридору і транзитного пункту Барвінкове. Цей шлях визначений як маршрут виходу і евакуації тимчасово переміщених громадян. Але у зв'язку із стрімкими подіями, що розвивалися безпосередньо в місті Слов'янськ і Краматорськ, на сьогоднішній день стала зрозуміла картина, що люди сьогодні не виїжджають, а повертаються до своїх осель. Тому сьогодні головною нашою задачею є забезпечення життєдіяльності повернених до нормального життя Слов'янська і Краматорська та прилеглих територій. І, звичайно, сьогодні головне – забезпечити життя людей уже у відбудованому і нормальному, мирному місті Слов'янськ. На сході України залізничники поступово відновлюють рух поїздів. Зокрема, планують запустити потяги до станцій Слов'янськ і Красний Лиман. Нагадаємо, що рух на Донецькій залізниці перервали через бойові дії ще у травні. За словами заступника гендиректора «Укрзалізниці» Віталія Жураківського, незабаром мають запустити рух електропотягів між станціями Харків – Букіно, Красний Лиман і Слов'янськ – Лозова. Наразі триває відновлення пошкодженої контактної мережі, колій і обладнання ділянок Донецької залізниці. На Донбасі відновлять трансляцію українських каналів. Про це повідомив речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. За його словами, звільнення населених пунктів Слов'янського, Артемівського та Маріїнського районів позитивно вплинуло на суспільно-політичну обстановку і на настрої населення в регіоні. Наразі триває процес відновлення українського телебачення і радіомереж, які припинили свою роботу через дії терористів ДНР. Прес-центр антитерористичної операції оприлюднив у Фейсбук відеозапис, де зафіксовано знайдену силовиками зброю терористів. Вона зберігалася в залишеній бойовиками мерії Слов'янська. Серед вилученої зброї були РПГ-18, ПЗРК та інші види стрілецького озброєння. Для передислокації бойового вантажу ледве вистачило 3 спеціальних автомобілів. Увесь арсенал в основному зберігали в підвалах адмінбудівель. Українські військові проводять ретельний обшук на території звільнених міст. Про це повідомив командувач Нацгвардії Степан Полторак, який наразі перебуває в зоні проведення АТО. Президент дав команду перевірити всі підвали та місця, де можуть бути вибухонебезпечні речовини чи міни. У свою чергу, командувач Нацгвардії зазначає, що у Краматорську бійці виявили велику кількість боєприпасів. Крім того, співробітники МВС проводять бесіди з місцевими жителями та пояснюють їм правила безпеки перебування в надзвичайних умовах. Озброєні представники самопроголошеної Донецької Народної Республіки відібрали у Харцизького трубного заводу 10 автомобілів. Про це повідомила прес-служба компанії. Там зазначили, що злочинці послались на наказ свого командування. Після заволодіння транспортними засобами сепаратисти залишили територію трубного заводу. Наразі всі технологічні процеси підприємства здійснюються за встановленими графіками. Інфраструктура і допоміжні служби працюють у звичайному режимі. На Майдані Незалежності відбулася стрілянина, внаслідок якої 4 людей дістали поранення. Нападники закривали обличчя балаклавами. Про це йдеться у повідомленні Центральної ради сотень Майдану. У міліції підтвердили факт стрілянини. За даними МВС, близько опівночі між членами самооборони виник конфлікт, який переріс у перестрілку. Одна людина з вогнепальними пораненнями госпіталізована. Деякі активісти Майдану погрожували спалити столичну мерію. Про це заявив київський мер і очільник МДА Віталій Кличко. Він зазначив, що поведінка деяких залишанців Майдану виходить за межі дозволеного. Столичний мер збирається вкотре зустрітися з майданівцями, аби ще раз підняти питання про їх переселення за межі міста. Кличко додає, перебувати в центрі Києва останнім часом дуже небезпечно, зважаючи на нещодавню стрілянину.
У Києво-Печерській лаврі поховали митрополита Володимира. Літургію в Успенському соборі звершив митрополит Чернівецький і Буковинський Онуфрій. До собору прибули представники духовенства, президент Петро Порошенко з родиною, міністри та глава уряду Арсеній Яценюк, екс-прем'єр Юлія Тимошенко, іноземні дипломати та тисячі вірян. Тіло митрополита Володимира поховали перед храмом Різдва Богородиці. Ну, це ж представник нашої церкви, і ми дуже скорбимо, тому що він дуже був терпеливий, мудрий. Понимаете, он объединял весь наш народ. И время тяжелое было очень, понимаете? И меня очень тронул вот этот момент, когда он приехал на нашу землю, упал на землю, как бы, да, поклонился, земной поклон сделал, вот и сказал, я вернулся домой. Україна втричі збільшила реверс газу з Угорщини. Якщо минулого тижня угорська газова компанія перекачувала Україні трохи більше 1,5 мільйона кубометрів газу на добу, то станом на сьогодні об'єм палива сягає 5 мільйонів. За таких темпів Україна може отримувати від Угорщини 2 мільярди кубів на рік. В центрі Москви відбувся мітинг проти Володимира Путіна. Активісти скандували «Слава Україні», «Свободу політв'язням», «Геть узурпатора Путіна» та «Владу чекістів». Також люди заспівали славнозвісний хіт про президента Росії. Такий протест поліція розігнала. Учасників демонстрації затягли в автозаки, де мітингарі продовжили свій протест, співаючи гімн України. Свободу героям Болотна! Свободу героям! Під час спеціальної військової операції в Дагестані силовики контртерористичних сил знищили 5 повстанців. Про це повідомляє прес-центр Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Бойовики вчинили спробу прорватися з району, який контролюється ФСБ. Під час руху дагестанці відкрили вогонь по силовиках, в результаті чого оперативники відповіли їм смертельними пострілами. Наразі проводяться заходи стосовно встановлення особистостей вбитих. У ФСБ зазначили, що з боку силовиків загинув один військовий, ще троє госпіталізовані. Всесвітньо відомий американський боксер Майкл Тайсон у Нью-Йорку на тамтешньому кінофестивалі підтримав Україну. Ідучи червоною доріжкою, він вигукнув російським журналістам «Забирайтеся з України». І хоча це сталося ще у квітні цього року, відеозапис інциденту з'явився лише зараз. Росія вживатиме захисних санкцій у випадку ратифікації Україною угоди про асоціацію. Про це заявив прем'єр-міністр Російської Федерації Дмитро Медведєв. Він зазначив, що у разі ратифікації Україною та Грузією угоди з ЄС, Росія впроваджуватиме аналогічні заходи до тих, які Кремль застосовує проти Молдови. Умови виконання мирного плану Петра Порошенка – це фактична капітуляція ополченців. Таку думку висловив голова МЗС Російської Федерації Сергій Лавров. Очільник відомства зазначив, складання зброї бойовиками ще не означає, що Київ амністує прибічників ДНР. За його словами, переговори в столиці були не зовсім повноформатним заходом, тому що українська сторона мала свого представника, а ополченці – ні. У Росії пропонують повністю ізолювати Україну. Таку пропозицію висунув секретар Громадської палати Росії Олександр Бречалов. Він наголосив, що наразі планується звернення в міжнародні громадські та правозахисні організації. Основна мета – порушення питання стосовно повної ізоляції України через проведення каральної операції київської влади на Південному Сході. Канцлер Німеччини висловила розчарування роботою спецслужб США. На прес-конференції у Пекіні Ангела Меркель прокоментувала скандал зі співробітником німецької розвідки, який передавав секретні документи Американському агентству національної безпеки. Парламентарі у Бундестагу обурені та жадають ретельного розслідування інциденту. Американського посла у Берліні викликали в МЗС Німеччини, де попросили роз'яснити ситуацію, що склалася. Натомість дипломат пригрозив згортанням двосторонньої співпраці. Нагадаємо, минулого тижня правоохоронці заарештували 31-річного співробітника німецьких спецслужб. За версією слідства, він активно співпрацював зі США, передавши 200 секретних документів. Ангела Меркель зауважила, якщо провину доведуть, відносини між Берліном і Вашингтоном погіршаться.
Зараз ми розслідуємо матеріали справи підозрюваного. Якщо інформація про те, що співробітник німецької розвідки працює на спецслужби США, підтвердиться, це серйозний інцидент. Звичайно, за таких умов неможливо говорити про співпрацю та дружні відносини зі Штатами. Настав час, щоб президентом США стала жінка. Таку думку висловила колишня держсекретар і екс-перша леді штатів Гіларі Клінтон під час презентації своєї книги «Складні рішення». Як приклад, вона навела вміння канцлера Німеччини Ангели Меркель керувати країною в непрості часи. Однак безпосередньо Клінтон не зазначила, чи буде вона сама балотуватися на посаду президента. Я вважаю, що ми готові до того, щоб жінка пробилася через скляну стелю. Я вважаю, що Ангела Меркель на своїх плечах вивела Європу зі складних обставин. На 87-му році життя помер екс-президент Грузії Едуард Шеварднадзе, який був багаторічним главою країни. Спочатку Радянської Республіки з 1972 по 85 роки, потім він очолював МЗС Радянського Союзу та відігравав велику роль у розрядці міжнародної напруженості. З 1992 по 2003 роки був президентом Грузії. Едуард Шеварднадзе вимушений був подати у відставку, коли почалася революція Троянд. Після цього він жив у своєму маєтку у Тбілісі та писав мемуари. У Кенії внаслідок теракту загинули 29 осіб. Бойовики здійснили подвійний напад на торгові центри. Терористи відкрили вогонь по людях на півдні країни. Озброєні особи обстріляли торгові центри, а також будівлю місцевої поліції. Влада поклала відповідальність за теракт на екстремістське угруповання «Аш-Шабаб». Канадці вшанували пам'ять загиблих у трагедії, що сталася рік тому. Тоді внаслідок вибуху потягу загинули 47 людей. Катастрофу спричинили 73 цистерни з нафтою, що зійшли з колії і вибухнули в місті Лак-Мажантік, що у провінції Квебек. Внаслідок аварії було пошкоджено 30 будівель, розташованих поблизу залізничного шляху. У Лондоні вшанували пам'ять загиблих внаслідок терористичного акту, що стався 7 липня 2005 року. Тоді жертвами вибухів стали 52 людини. Понад 700 осіб дістали поранення різного ступеня важкості. Напад скоїли четверо терористів-смертників. Наразі люди покладають квіти до меморіалу жертвам терористів, аби вшанувати пам'ять загиблих. Лондонська компанія Shadow Robot Company розробила руку робота, хапальні функції якого засновані на камерах 3D і сенсорах тиску. Дана розробка аналізує форму об'єкта перш ніж схопити його. Пристрій є дуже гнучким і забезпечує відповідний до предмету тиск. Клієнти компанії вже використовують винахід для вдосконалення протезів. Творці зазначають, що подібного робота можна запускати в непридатні для людини місця. Наприклад, під час рятувальних операцій і в роботі на ядерному реакторі. Ми спробували наділити інтелектом робота та навчити його сприймати навколишній світ. Ми встановили спеціальні сенсори на кінцівках пальців. Ці датчики фіксують характер дотиків з об'єктами і взаємодію з навколишнім світом. Бразильський чаклун Вуду з Ріо-де-Жанейро готується провести обряд прокляття проти збірної Німеччини з футболу. Він підготував спеціальну ляльку, щоб здійснити вплив на одного з провідних футболістів команди. Під час ритуалу чаклун обирає найзірковішого гравця з команди суперниці Бразилії, розміщує відповідну ляльку Вуду у коробку, запалює свічки і промовляє слова прокляття.